Справді? З нетерпінням чекаю. Гов, Юно, що ти? Цікаво, з чого вона зроблена? Ти нестерпний. Міязакі, якщо це через спідницю, то мені шкода. От і правильно. Це було жахливо з твого боку. Але це не те, про що я хочу з тобою поговорити. То це та кімната, де іграшки літали? Тут стільки іграшок! Що ж мені робити? Це вперше я дозволила хлопцю зайти в мою кімнату! Якщо з Фоєзорою щось таке станеться... Слухай, М'язики. Що? Саме ці тобі проблем завдали, адже так? А в тебе доволі класний удар. Я винна у тому, що репутація Когараші в школі постраждала. Тож я маю бути хоч трохи корисною.